Сьогодні у програмі «Місія краса» – найстарша пара сезону. Сергій Хваченя, який не хоче миритися з віком у паспорті. Ви хотіли, щоб, коли ви вийшли куди-то і спросили людей, вони сказали жінці, ну, в 40, ну, 45 максимум. От. Ну, мужчина, ну, 50, мабуть, вже скоро буде. І тому намагається омолодити дружину-ровесницю. Хочу, щоб вона виглядала моложе. Та його дружина Ніна, яка задоволена життям на всі 100. Старіть не страшно, коли ви в місті. За що чоловік сварить жінку? Це чоловік, а не куриця. Чого соромиться? Це дуже болезненний і больний вопрос. І про що жалкує? Сил моїх більше нету. І як кілька фотографій та новий одяг змінять життя пари назавжди. Супер, точно красотка. Дивіться просто зараз. Меня зовут Сергей. И мне 65 лет. Мне нравятся молодые, красивые женщины. А моя жена – ровесница. Я очень хочу, чтобы она выглядела моложе. Помогите мне в этом, пожалуйста. В родині Хваченів, найстарших учасників проєкту, непроста ситуація. Чоловік активно намагається повернути молодість, а дружину все влаштовує. Що насправді стоїть за бажаннями кожного члена родини і як одяг стане джерелом гармонії для пари? Це «Місія краса» і ми розпочинаємо. Вітаю, Сергію. Я вас привітаю. Яким чином ви хочете омолодити вашу дружину? В нашому проєкті, попереджаю, пластичних операцій ми не робимо. Хочу, щоб вона виглядала моложе. Пусть це буде новий стиль, більш молодіжний. Якому стилю вона зараз надає перевагу? Вона вибирає те, що я їй советую. В даному випадку це спортивне, а от зараз і мілітарі. А що б вона сама для себе обрала? Плаття і шляпки. Этот стиль добавляет возраст, а нам надо возраст как бы уменьшить. Я бачу, що ви справді розбираєтесь в тому, який стиль кому пасує, так? Ну, немного, да. Можливо, ви можете скласти конкуренцію нашому головному стилісту? Можна було б рисувати. Тепер важливо підготувати зустріч з вашою дружиною. Де з нею можна зустрітися? Вона дуже любить стріляти. Супер, постріляємо? Ведуча поспішає до тиру, куди Сергій завчасно запросив дружину. Ми навмисно зателефонували Сергію, аби залишити Ніну наодинці з ведучою. Ух ти! Я просто тут спостерігала, як ви стріляєте, так круто! Сімочка! А ви займались десь стрільбою? Давно, очень давно. Настільки ваше знакоме лицо. Серйозно? Я держу пальці скрестиво. Я вам хочу запропонувати взяти участь. Подождите секундочку. От щось зв'язане з красотою і щастям. Так. Іде Анастасія. Так! Да. Клас! Ніно, да. Я пропоную вам стати учасницею проєкту «Місія краса» на телеканалі України. Я ведуча цього проєкту. Подождите секундочку. Это сделал сюрприз мой муж? Ви як думаєте? Ну, хто способен на такі сюрпризи і подарки? Ви згодні? Да-да-да-да-да. Залишається лише покликати вашого чоловіка. Заходьте до нас. Нам нужны изменения. Ти готова к этому? Конечно. Если что-то менять, то только к лучшему, да. Правильно? Я хочу меняться сама, я хочу, чтобы изменился муж, и только к лучшему. Моих претензий слишком много уже, а плюс еще ваши стилисты подбросят какие-то свои советы, рекомендации. Как эта жена воспримет? А вдруг она откажется сниматься вообще? Історик та письменник Сергій Хваченя холостюкував аж до 55 років. Первый брак 6 месяцев, 6 месяцев разводился.
Потом гулял. Однією з шанувальниць творчості Сергія була Ніна, яка написала йому в соціальній мережі. Вона обратилась напрямую ко мені. А можна вашу книгу з автографом? А чому ж ні? Автограф чоловік передав особисто. А приїхала к нему на встречу на велосипед. Це був декабрь місяць. І яскравість жінки не лишила його байдужим. Красна куртка, красна бейсболка, велосипед. Ну, от в його взгляді я почувствовала от какой-то інтерес. За кілька тижнів Ніна зрозуміла, думає про Сергія. І тому зателефонувала йому. Праздник хрещення був. Вот. І от з цього дня ми і ведемо відчет наших отношень. Чим ближчою ставала пара, тим менше друзів залишалося навколо. Некоторые даже говорят, что с вас можно пример брать. А у некоторых, мне кажется, даже вот появилась какая-то зависть. Бо життя українських пенсіонерів знайомі уявляли інакше. Мені він зробив предложение руки і серця на Нігарському водопаді. Наша свадьба була в Лас-Вегасі. И потом, после этого, когда он мне предложил, а давай это официально оформим в Киеве, я ему сказала, конечно. А потом мы вот как с цепи сорвались, в хорошем смысле этого слова. Але за 10 років подружнього життя на зміну романтиці і красі прийшли претензії та конфлікти. Очень большой аккуратист во всем. Я могу оставить эту сковородку налить водой, пусть она стоит, а у меня отмывается, там, откисает. Нет, вот сковородка должна быть чистой. Окрім побуту, Сергій також критикує стиль дружини. Я пытаюсь переделать человека, близкого, любимого человека, под себя. Адже впевнений, він – эталон стилю. Заходьте, будь ласка. Дивіться просто зараз, що найбільше дратує Сергія у зовнішності дружини. Так шепотля. Мені як-то було обідно. Які претензії до чоловіка замовчує Ніна? Ніна умна жінка. Вона не афішує свої претензії. Чому образяться на критику незнайомців? Це обідно слухати. Я не сприймаю це як критику Ніка. Та експертизу головного стиліста. Але тут є одна така помилка. Сергію, да. Будь ласка, розкажіть Ніні, чому вона опинилась тут? Хотілося б, как-то не парадоксально звучить, стать моложе, хотя бы внешне. Яким чином? Я на ее месте отказался бы от шляпок, которые добавляют ей возраст. От платья, которые тоже не молодят. Сергію, а що це за сукні такі, які додають віку? Це нечто таке крепдешинове, закрите обов'язково. І таке, чого хочеться згорбитися, як-то і навіть взяти палочку. У каждой женщины в личном гардеробчике должно быть обязательно маленькое черное платьице. А поскольку я люблю такой синий цвет, вот такое у меня платьице с пиджачком. А что с капелюшками? Это новое увлечение моей жены. У меня их немного. Белая шляпка у меня есть и вторая синяя к пальто. Как шепотляк. Ніночка, вперше ви чуєте такі зауваження від чоловіка? Так. Мені як-то було обідно. Якщо вона одягне шляпку англійської королеви, вона її точно не омолодить. Якщо вона одягне бейсболку, то ще так козирьком на бок або назад, то вона буде намного моложе. Сергій, ви весь час кажете, що хочете, щоб дружина помолодшала. Да.
А що ви радите їй для продовження молодості? Три вещи. Спорт, спорт і спорт. Як зі спортом у вас в родині? Года три подряд ми ходимо в зал тренажерний. Угу. Я йду на силові тренажери, піднімаю, тягаю там. А вона просто от сачкується. Мне это не нравится, вот это вот жим лежа, ну не мое, вот не хочу. Вас что, не влаштовує фигура Нины? Можно сделать лучше. И нужно, я считаю. Конечно, хотелось бы немножко и похудеть, да, и быть стройнее. Но мне в этом весе комфортно. А вам взагалі, Нина, коли-небудь робила зауваження щодо вашої зовнішності? Ні. А чому? Хочеться думати, що це зв'язано тільки з любов'ю. А любов, як звісно, сліпа. Це я. Вона любить мене. В будь-якому образі. Вона приймає мене таким, яким є. Ніна умна жінка. Вона не афішує свої претензії. Ніно, невже усе подобається? Ну, я всегда была против бороды, потому что я считаю, что борода, она увеличивает возраст мужчин. Тільки хотела сказать. У нее претензии были скорее надуманные. Если это проблема, я сейчас пойду в соседнее помещение и сберею ее. Якщо на цьому все, зараз у вас буде можливість почути, що люди думають про вас. Ніно, починаємо з вас. Шістдесят п'ять. Займається, мабуть, бізнесом, скоріше, що ресторанний. Она умеет подбирать себе гардероб. Одета она, как обычная бабушка. Прическа у нее достаточно стильная, ухоженная. Видно, что женщина следит за собой. На мою думку, в ней внуков немає. Тому що занадто багато уваги вона приділяє собі. Як вам, Ніно, такі коментарі? Не так страшно, як я думала. А було щось, що вас образило? Ну, в общем-то, ні. Я не воспринимаю это как критику никак. Сергію, а як вам такі коментарі щодо вашої дружини? Різануло ухо. Перший коментар по возрасту 65. Это обидно слушать. Ми хотим выглядеть моложе. Бабушка тоже режет ухо. Бабушки есть и в 45. Почему? По возрасту я, в общем-то, и бабушка. Сергію, переходимо до вас. Давайте. Лет 60. 65 лет? 65, можливо, 67 років. Можливо, людина якоїсь творчої професії. Оригінально одет. Как попугай выглядит. И видно, что он пытается как-то сочетать одежду, пытается выглядеть более стильным, чем он, возможно, и является. Я бы хотел, чтобы мой дедушка так выглядел. Человек следит за собой, очень ухоженное лицо. Мне кажется, у него все удалось в жизни. Мне такой тип чоловіків не дуже подобається. Сергію, який коментар найбільше зачепив? Возрастной. Они все угадали мой возраст. Надо выглядеть лучше своего возраста. Я не хочу быть дедушкой. Ніно, а як вам коментарі, які ви щойно почули про Сергія? Ті, які отрицательні, я їх просто пропускала. А які уши. Для вас були? Пытається подобрати, но йому не всегда удається там. Зато мені понравились другі. Это мужчина, которому все в жизни удалось. Он стильный, он энергичный, он спортивный, он не дедушка. Вы згодні, что зміни вашій парі потрібні і підуть на користь обом. Правильно? Да. Тоді не будемо гаяти часу, і я вас познайомлю зараз з нашим головним стилістом. Першокласний стиліст України, який вчить людей любити себе. Сміливий та непередбачуваний Ільяс Сахтара. Ільяс, знайомся, це Ніна. Добрий день.
У Ніни є свій персональний стиліст. Це її чоловік Сергій. Круто. Він хоче омолодити дружину. Але, на його думку, йому це не дуже вдається. Угу. Допоможеш? Як завжди. В Ніни дуже добра фігура, зважаючи на її вік. Прекрасний має вигляд. Але ми знаємо таку істину, що завжди можна краще. Зараз те, що на вас. Теж підбирав ваш персональний стиліст? Он мене сьогодні пригласив в тир. Он знає, як я люблю стріляти. Соответственно, этому я і оделась. Хоча к стилю одежди мілітарі я не дуже хорошо отношусь. Це такий натяк на мілітарі. Нібито все добре, колір хакі. А я навіть бачу у ці стилізовані прикраси під армійські значки. Але тут є одна така помилка. Не можна було надягати чорну водолазку. До обличчя завжди треба підбирати щось світле. Я з ним завжди буду согласен, тому що він професіонал. Стосовно волосся, воно не фарбоване, а затонувале, так? Так. Своє волосся, воно суцільне сиве, так? Світліше. Воно не сиве? Ні? Не все сиве. А тут? Крашене. Ага, тут така платина, що ого-го. Волосся у Ніни не дуже доглянуто. Мейкап. Бачиш, що татуаж є? Є. І він, на мій погляд, не вдалий. Він підкреслює вік. Так, да, це совершенно правильне замечення. Давайте проаналізуємо ваше фото. Угу. Тут взагалі немає ніяких зауважень. Чорна маленька сукня, гарна зачіска, чоловік в чорній сорочці. Все круто. Ми одягаємося хоча б в одній цвітовій гамі. Мені це дуже подобається. Сукні підібрані вдало, і вони вам пасують. Йому многое нравилось, а от зараз почему-то йому во мені там недостатньо елегантності. Ми хочемо повністю обновити гардероб і обновити себе. Ви намагаєтесь одягатися в одному стилі. Тут клітинка, тут полоска. Майже на кожному фото ви в якомусь головному уборі. Скільки у вас уборів головних? Не считала, очень... платочка у мене дуже много. І капелюшків чимало. Цей капелюх я бачу і на цьому фото. Так. Да. Сюди він пасує, а сюди ні. Більше пасувала бейсболка. Якщо бешкетувати, то разом. Так. Ніна, ви гарна жінка, і я не розумію, чому вас треба омолоджувати. У вас достатньо шарму і жіночності для того, щоб бути привабливою та цікавою будь-якому віці. А ми з командою підкреслюємо це по-іншому. Спасибо, я дуже сподіваюся. Я дуже. Сергій впевнений, його зовнішність не потребує змін. Чи вважає так гуру стилю Ільяс? Почнемо з того, у що ви зараз одягнені. Суцільне мілітарі, чітко все витримано. Навіть прикраси вони в мілітарі стилі. Це дуже доречно. Сергій дуже такий колоритний чоловік. Борода мені подобається. Спасибо. Ну, колюча вона. Ну, мені подобається її трогати, ну не касатися. Зачіска щось недогледіло. Да, да. Є над чим працювати. Точно. Уявляю, як наш барбер запустить туди свої руки. Давайте подивимось ваше фото. Да. Помилок дуже мало, але вони є. Костюм дуже давно куплений вами. Да. Так, він старий. Да. Якщо надягнути на вас більш сучасний костюм, це б мало інший вигляд. Согласен повністю. Тут поєднання клітинки та клітинки. Да-да-да. Тут у вас шорти. Клітинка, вона не яскрава, не чітка. А тут така класична клітинка. І воно одне одному перекриває кисень, скажімо так. Да-да.
До цього фото взагалі ніяких питань. Це дуже круто. Практично тотал денім лук. Стосовно ще одного тотал луку, якщо змінити шкарпетки на білий кольор, увесь комплект согласен повністю. Був би свіжішим, тому що коли ви надягаєте спортивний одяг, це виглядає як уніформа якоїсь спортивної команди. Да. За водою сходить в бювет или купить хліба, я можу в чому угодно можу. В тих жовтих шортах і жовтих носках. Вот. А якщо вже куди-то пойду, я одену білі носки, як він мені советував. Сергій, ви людина феєрія. У мене склалось враження, що ви прагнете постійного свята. І ваш яскравий одяг це підтверджує. Є такий гріх. Але трохи професійних знань щодо правильного комбінування кольорів та стилів вам не завадять. Я з командою у цьому вам допоможу. Спасибо большое. Дивіться і дізнаєтесь, як складаються стосунки пари в побуті. Він дуже великий акуратист во всьому. Через що найбільше свариться подружжя? Вона курить. І чому запитання про доньку Ніни доведуть жінку ледь не до істерики? А ви говорите, ми хорошо живемо, порхаємо, як мотильки. Тут такі проблеми, що ого-го. У вас просто вигляд людей, які абсолютно задоволені життям. Коли ми тільки почали зустрічатися, ми почали реалізовувати всі самі свої сокровенні бажання, в тому числі і поїздки по світу. І ми як з цепи сорвались. А скільки країн? Ви рахували коли-небудь? Більше 50. Нічого собі. Перше наше путешествие було одразу в Париж. Поїхали через всі європейські столиці. Этот тест був на совместимость. А як часто ви взагалі мандруєте? Раз у місяць. Клас. Якщо вам пропонують мандрівку, а з іншого боку, у вас була б можливість там в цей час пестити онука. Що ви оберете? І то, і друге. А як часто ви взагалі займаєтесь онукою? Бо справді у нас чомусь звикли вважати, що... Що? Можна я ставлю своє пояснення? Так, звичайно. В отношениях з її дочерю, єдиною дочерю, є певні негаразди. 4 роки вони не виділися, хоча дочь живе там через дорогу. Я не думаю, что Нина могла что-то сделать для своей дочери такое, из-за которого она отказалась от родной матери и прокляла ее. Как такое может взагалі статися, что... Вы знаете, я не могла этого понять. И вот спрашивала у нашей, ну, моей племянницы. Я говорю, объясни, в чем? Может быть, я чего-то не понимаю, кто, ну, в чем я виновата? А вы ни в чем не виноваты. А кто виноват? А виноват Сережа в том, что он у вас есть. А у дочки есть человек там, сын? Вот одна из причин. Нет, нет. Ниночка, вы бы хотели помириться с донькой? Вы знаете, я очень надеюсь, что это все-таки произойдет при моей жизни, а не тогда, когда меня не будет. Говорят, не надо плакать и говорить замечательные слова на твоей могиле. Говорите это при жизни родителям, знакомым, близким. А вы говорите, мы хорошо живем, порхаем, как мотыльки. Тут такие проблемы, что ого-го. Я бажаю вам, щоб ситуація з донькою налагодилась. Давайте поговоримо про ваш побут. Ніна, хороша господиня? Это был бы не я, если бы я соринку не видел в чужом глазу.
Які зауваження щодо побуту ви робите? Какого-то порядка дома. Дело в том, что я педант. У меня все должно быть идеально. Вот. Она смотрит на это сквозь пальцы. Сережа. Да? Меня утвердили. Ой, я получила роль. Ты умница. А что у нас вкусненько? Да, там. Я пойду на кухню. Смотри, да. Я в его жизнь внесла, как это сказать? Хаос? Нет, не хаос. Легкий беспорядок. Суетливость. Сергею, что еще вас дратує в Ніні? Это человек. Это моя жена, любящая и любимая. Она курит. Она курит, как сапожник, как портной. Она просто как наркоман. Ей надо курить. Вот утром чашечка кофе, казалось бы. Вот давай посмотрим телевизор. Я выбегу. И она хитрит. Вроде бы я не понимаю, куда. Ах, вот так, да? За продуктами пошла. Сил моїх більше нету. Я думаю, що ця відверта дуже розмова була потрібна. Три дні ви будете жити окремо. За цей час з вами відбудуться серйозні зміни. Я бажаю вам успіху. Поки що я з вами прощаюсь. Ільяс, у Сергія багато претензій до Ніни. І на мій погляд, це через його власні страхи та комплекси. Нічого собі, а мені здалося, що у них все так ідеально. Угу. В принципі, у мене є ідея, як це виправити. А ти що будеш робити? Ти ж знаєш, що навіть гарний вигляд можна завжди вдосконалити. Тоді успіхів нам. Так. Дивіться далі. Чому команда стилю не захоче перевтілювати подружжя акторів? До нас вони теж прийшли грати. Чи вмовить Ільяс фешн-колег? З нами вони відверті та чесні. І які фотографії змінять життя пари назавжди? Це дуже болезненний і больний питання. Можна свої страхи перебороти. Колеги, зараз будемо обговорювати найстаршу пару сезону. Сім'ю Хвеченів. Але ж, незважаючи на поважний вік, наші учасники можуть дати фору молодим усьому. Клас. Почнемо з Ніни. Їй 65 років. Офіційна пенсіонерка, але багато знімається в серіалах, кіно та рекламі. До цього її залучив коханий чоловік. Так вони актори, до нас вони теж прийшли грати. Ні в якому разі, з нами вони відверті та чесні. Якби усі наші бабусі та дідусі мали такий вигляд. Але чоловік хоче її ще більше омолодити. Тому рекомендує їй спортивний одяг, бо вважає, що саме спортивний стиль мінусує їй роки. Сумнівне припущення. А наш дідусь стиліст? Спокійно, Діма, професійного батлу не буде. Він має смак і привчає до нього дружину. Я доведу йому, що помолодшити можна не лише завдяки спортивному одягу, він буде вражений. Ти знаєш, Діма, він впевнений, що сукні додають віку його дружині. А може його покликати до нас експертом? Як варіант. А чому чоловік прискіпується? Вона має чудовий вигляд для свого віку. Потрібні лише легкі штрихи. Таню приємно чути схвальні слова про наших героїв. А я ще про зачіску нічого не сказала. Вона
нормально. Трішки змінимо стрижку і вдосконалимо колір волосся. Ніна буде просто бомба. Ілліас, покажи вже чоловіка, який так прискіпується до Ніни. Показую. Сергій, йому теж 65 років. Він географ, історик, кандидат наук і письменник. Його хобі – теж грати в серіалах та кіно. Які в нього виразні очі, такий красень. Я навіть не знаю, що й покритикувати. Цей чоловік дуже стильно вдягнений. Знаєш, я теж думав, що змінювати, коли і так все супер. Але потім уважніше подивився на Сергія. Ось поглянь. Ага, бачу, всі штани дуже широкі внизу. Хоча інші фасони йому пасуватимуть більше. Так, згоден. Пропонуємо щось нове для, на перший погляд, бездоганно одягненого чоловіка. Якщо у вас все бездоганно, то в мене буде купа роботи. Борода недоглянута, стрижка теж далека від ідеалу. Вдосконаленню немає меж. І добре, що ми це знаємо. То до роботи. А доки експерти краси працюватимуть над зовнішніми змінами пари, Настя просто зараз допоможе Сергію та Ніні побороти внутрішніх демонів. Перед вами три фотографії людей, до яких ви не байдужі. Можливо, здогадуєтесь, хто це? Близькі родственники. Знаменитості голівудські. Угу. Да. Варіантів більше нет. Добре, зараз перевіримо. Ніно, пропоную вам відкрити перше фото. Це мій любимий певець Стінка. Так, хто поруч з ним? Його жена. Так, це його дружина, Труді Стайлер. Стінгу 67 років. Дружині 64. Колись ця пара переборола великий страх. Страх осуду. Стінг був одружений та мав двох дітей. Але заради коханої покинув родину. Їх осуджували шанувальники та ЗМІ. Така ситуація не єдинична в нашому випадку. Ніхто не вірив в наші такі длительні відносини. Мені больно, що многие не поддерживают нас, не разделяют вот тех моментов нашей жизни. Но мы всем им доказали, показали, показывая, что мы любим друг друга. Як Стінг та його дружина, які вже 36 років разом. Ну що, переходимо до другого фото. Сергій, попрошу вас відкрити. Хто це? Пересбросно. Улюблений актор Сергія. А це його жена? Вау. Це дружина Пірса Броснана Кілі Шей Сміт. Пірсу Броснану 65. Точно, як мені. Його дружині 55. Чи знали ви, які страхи поборов ваш кумир Пірс Броснан? Ні, навіть не догадувався. Колись давно він поховав дружину і прийомну доньку. І саме в цей час у нього з'явився страх смерті, який заважав йому жити. У кожного живого чоловіка і навіть у кожного живого существа, звісно, присутствує страх смерті. Коли актор переборов страх, зустрів друге кохання та одружився. Примір достойний подражання. У щасливому шлюбі Пірс Броснан та Кілі Шей Сміт вже 24 роки. У вас також є страхи. Один з них – не дає вам спокою, особливо Сергію. А підказка буде яка-небудь? Ні, це ваш страх. Одиночество? Страх одиночества? Ні, це ти вже переборол. Одиночество – це тупик. Парі намного проще і легше. Це правильно зустрічати старість, грядущую вдвоєм. Мені здається, він боїться, от, знаєте, як це одним словом назвати? Старіння. Ви згодні? Да, согласен. Это присутствует во мне, да.
Для меня вот старение вообще – это очень болезненный и больной вопрос. Мне хочется быть вечно молодым. На третьому фото ви. Психологи радять, якщо ви хочете побороти свій страх, треба подивитися йому прямо в очі, а не тікати від нього. У Сергія та Ніни ця можливість буде просто зараз. На цьому фото вам по 100 років. Старість – явище неминуче. Так влаштована природа людини. Спорт і косметологія допомагають нам мати молодший вигляд. Але якщо є страх, він блокує і навпаки старить нас всередини. Я согласна з тим, що потрібно свої страхи перебороти. Прийміть свій вік як нормальний природній факт. Відпустіть свій страх і живіть вільно і щасливо. Стареть не страшно, когда вы вместе. Старость вдвоем – это перспектива, это жизнь, это долгая жизнь, вечная жизнь. Ну что, как все прошло? Чудово. Я дала нашим героям установку прожити минимум до 100 років. Молодець. Так, а у тебе все готово до фінального перевтілення? Звісно, скоро все побачиш. А, як завжди, чекаю з нетерпінням. Дивіться просто зараз, який одяг допоможе парі помолодшати. Мінус 10-12 лет. І що вперше в житті вдягне Ніна? Ти становишся зеленою, там, жабою, лягушкою. Добрий день. Добрий день. Як настрій? Замечательно. Пропоную перейти на ти. Я согласна. Переходимо до першого комплекту. Це альтернатива спортивному стилю. Брючний комплект дуже сучасний і, сподіваюся, він тобі додасть легкості. Готова побачити? Готова. Дивись, будь ласка. Це м'який жакет, топ, джинси та ботильйон. Клас! Так жовтенько, весело, молодежно, да. Я вже хочу быстрее його примерити. Тоді давай міряти. Уже восхищен. Я з трепетом жду, що там далі буде. Давай дивитися. Мінус 10-12 лет. Это стиль мой. Цвет. Ви угадали. Загалом увесь образ, він такий сучасний, з натяком на молодіжний стиль і за кольором, і за фасоном. Він її омолодив, зробив її такою легкою. Це таке поєднання комфорту спортивного стилю і лоску статності класичного стилю. Я хочу зауважити, що у тебе дуже гарні ноги. Спасибо. Зауженные брюки только подчеркивают это. Зеленых брюк в моем гардеробе вообще нет. Он не идет. Ты становишься зеленой там, жабой, лягушкой. Когда я примерила свой новый образ, то я посмотрела, я не только лягушка, я царевна лягушка. Давай подивимось другий образ. З нетерпінням. Твій чоловік казав, що сукні старять. Я підібрав таку сукню, щоб переконати його в тому, що це неправда. Покажіть мені, щоб був неправ. Дивимось? Звісно. Другий образ – це сукня та нюдові туфлі. Зараз ми йому покажемо. Я бачу, що тобі подобається, тому що ти одразу почала робити такі пози жіночні. Міряємо? Звісно. І знову каблуки 12 см. Вона їх наденет?
Сгорает любопытство. Нина? Да? Відчуваешь, як молодієш в цій сукні? З кожною минутою. Добре, якщо готова, давай дивитися в цю красу. Готова. Ну і де тут старість? А я хочу вам сказати, ви знаєте, 45, не більше. Супер, точно красотка. Lady in red. Эта масочка мне нравится. Она прикрывает вот все, может быть, мои недостатки. А вони є взагалі? Я не знаю. От ця баска, як ти помітила, вона додає жіночності, трохи кокетства. Що ти скажеш стосовно підборів? Женщине каблук добавляє стройності, уверенності, привлекательності. Абсолютно згоден. Прекрасно, просто браво. Час Сергію приміряти нові образи. Добрий день. Добрий день. Що скажете стосовно того, що ви побачили своєї дружини? Я в восторгі. Я преклоняюсь перед вашим мастерством. Перший комплект для дозвілля, і він 100% зробить вас привабливішим. Тому що у вас гарна фігура. Дивимося? Да. Перший образ для Сергія – це гольф, штани та річні брови. Ух ти! Я думаю, йому дуже здорово буде в цьому. Ну так это же мальчик. Это мое. Веселенькое. Самое классное это, конечно, туфли. Здорово. Спасибо. Ну, красавчик. А что скажете про поєднання кольорів? Мои цвета. Голубой – это известно почему. Так. По глазам. А белый – это цвет волос, бороды. Угадали на все 200%. Есть чем гордиться. Посмотрите на этого мужчину. І взагалом комплект, він підкреслює вашу підтягнуту фігуру, ваш колорит. Я боюсь, що його уведуть. Будемо дивитися другий? Да, будемо. Другий комплект – це стильний кежуал, може здобувати колір. Захотілося показати, що навіть з простими, такими дуже спокійними кольорами ви будете мати надзвичайний вигляд. Так, да, я готов. Другий образ – це сорочка, брюки та кросівки. Ну, чому? Так. Да. Это даже круче, чем первый вариант, мне кажется. Такого яркого серого цвета я еще не видел. Вин, главное, холодный. Да. Сейчас очень хочется посмотреть, вот как это будет на нем. Давайте дивитесь, если готовы. Ух ты. Скажите. Нет слов. Мне нравится. Молодо, стройно. Необычный образ. Яркий серый цвет. Этого цвета в его гардеробе нет, но насколько он ему подходит? И вы бачите, что саме зараз в цьому комплекте головна скрипка – це ваше обличчя. Пожалуй, да. Вот какой мужчина в его возрасте выглядит так? Можно на пальцах посчитать. Вже зовсім скоро. Фінальне перевтілення Сергія та Ніни Хвеченя. Та подарунок від команди проекту. У нас для вас є сюрприз.
Чому подружжя запросять на фешн-показ? І з ким чоловік переплутає дружину? А це хто? Ви маєте це побачити. Ми повернулися. Сьогодні у програмі «Місія краса» – найстарша пара сезону. Ну, ви хотіли, щоб коли ви вийшли куди-то, спросили людей, вони сказали, ну, це жінці, ну, 40, ну, 45 максимум. От. Ну, мужчина, ну, 50, мабуть, вже скоро буде. Пенсіонер Сергій Хвеченя мріє омолодити дружину-ровесницю. Хочу, щоб вона виглядала моложе. Тому весь час вказує, що їй одягати. Я пытаюсь переделать человека, близкого, любимого человека, под себя. Як вести побут? Какого-то порядка дома. У меня все должно быть идеально. И будувати стосунки с детьми від її першого шлюбу. Есть опевненные гаразды. 4 года они не виделись. Але на проекте Сергій зрозумів, усі ці претензії через його особистий страх. Для меня вот старение вообще это очень болезненный и больной вопрос. Не хочется быть вечно молодым. Але завдяки провокації від команди проекту він поборов його. Старость вдвоем – это перспектива, это жизнь, это долгая жизнь. Нові образи показали парі, що вони інші. Мінус 10-12 лет. Я боюсь, что его уведут. На черзі фінальне перевтілення, яке здійснить ще одну мрію подружжя. У нас для вас є сюрприз. Чию? Не пропустіть за мить. Мені здається, що голівудські зірки повинні замислитися. Що це за шикарний чоловік? My name is Bond. James Bond. Угу. Готові? Да. Мені все нравится. Зробили Шона Коннері. Точно. Вот хто получился. Як зачіска і головне, як борода. Ідеально. Мягко говоря. Это модно, это интересно. То есть массу убрали, усы теперь не мешают ни есть, ни пить, ни целоваться. До речи, вот такая форма бороды справді робить обличчя молодшим. Испанделка. Испанделка, так. Бородку принимаю безоговорочно. Це не чоловік, який намагається з усієї сили бути молодшим, а зрілий, класний чоловік, который наслаждается своим возрастом. Так, абсолютно. Точно. И розумієш, що він красень в будь-якому віці, в будь-які часи. Новий я. І мені це нравится. Зустріч пари відбудеться на фешн-показі. Шановні гості, вітаємо вас. Зустрічайте Сергія. Сергій вийшов елегантним, красивим, імпозантним, мужчиною преображеним. Просто нельзя не влюбитися. Он похож на Джеймса Бонда. Напередодні Ніна розповіла, колись мріяла бути моделлю та дефілювати подіумами. У нас для вас є сюрприз. Ох. Ми запросили моделей, аби вчергове довести, що мрії можуть здійснюватися у будь-якому віці. Моделі одягнені в авторській сукні Ільяса Сахтари. Стиліст спеціально обрав сірий колір, аби зосередити увагу на зовнішності зрілих моделей.
Дивіться уважно, адже зараз на подіум вперше вийде Ніна. Зустрічайте свою красуню. Королева. Ідеально. Ви готові, Ніночко? А це хто? Я з Ніні знайома. Знайомтеся, це Ніна. Голос мой, а внешность не моя. Я ніколи не думала, що от настільки, навіть я себе не узнаю в зеркалі. Елегантна, стройна, уверенная в себе, красивая, сексуальная. Это бомба. И найголовніше, ця жінка – ідеальний просто приклад, як можна дорослішати, люблячи, поважаючи себе. І свій вік. Так. Мені кажется, вот я не только внешне изменилась, мне кажется, я внутренне даже изменилась. Глаза сияют счастьем. Впізнаєте модель? Ти прекрасна, жена моя. Вот теперь пусть завидуют мне все мужчины мира. У меня жена – модель. Я люблю тебя, жена моя. Вместе они просто два очень счастливых человека, умеющих осуществлять мечту друг друга. Ты стала новой, действительно. Моложе, стройнее, ярче. И выше. Теперь мне на... И на 12 сантиметров выше, это точно. Мы бажаємо, чтобы вы были завжди счастливы. И втілювали свои мрії незалежно від цифри у паспорті. Зазвичай ми живемо так, аби відповідати нормам певного віку. Але час ламати вікові стереотипи. Адже вибір віку – це особиста справа. Нам стільки років, наскільки ми себе відчуваємо. Будьте завжди молодими і красивими. До нових місій!